Парадокс. Мешканці цього будинку страждають від того, що тут ремонтують дах. Неякісне відновлення призводить до того, що квартири людей просто заливає водою. Нелі мешкає у цьому будинку уже багато років. Каже, те, що коїться тепер, завдає збитку більшості сімей у п'ятиповерхівці. Стеля у ванній кімнаті тече так, що господиня не встигає змінювати ємності для того, аби сусідів знизу просто не затопило. Окрім того, вода витікає навіть з електричної лампочки. Про безпеку говорити не доводиться. Каже жінка. Кого я тепер маю нанімати і за які кошти я їх взагалі маю нанімати? Бачиш, що у мене маленька дитина, там запах отлічений за сьогоднішній день. На вулиці вже не паде, зато у нас паде дощик. Жінка переконана, в усьому винні працівники, котрі займаються ремонтом даху, а точніше їхнє недбальство у роботі. У мене тече внаслідок оцих їхніх робіт, вони там щось розрили, зробили, не зробили. Бачите, нічого не бачила, тому що вони поміняли колодиці. Досрально нічого, ми не можемо піднятися на кришу. Ну, тече так хорошо. Пані Нелі обурена, позаяк ремонт квартири, який вона сама нещодавно зробила, зіпсований. Просто зробіть свою роботу в належному виді. Реально, хто мені то буде відшкодовувати? Окрім цієї квартири, ми побували і у сусідній. Щоправда, зараз там ніхто не живе, однак ця оселя у набагато гіршому стані. Тут, окрім того, що тече стеля, через надмірну вологість на стінах почала з'являтися пліснява. В управлінні міського господарства, куди ми звернулися за коментарем, повідомили, що наразі за адресою Першотравнева, набережна 5, проводиться капітальний ремонт крівлі, і саме через погодні умови склалась така ситуація. Самі ж мешканці будинку кажуть, ремонт у будинку проводять позачергово, оскільки крівля вже до того була у катастрофічному стані. Чи відшкодують підрядники збитки мешканцям квартир, розповімо у наступних випусках новин.